Вона дісталася американського сенату. Дочка Юлії Тимошенко Євгенія виступила з промовою у Вашингтоні. Запевнила, арешт матері має політичне підґрунтя. Заявила про політичні репресії та ліквідацію демократії в Україні. Розповіла Євгенія і про інших політичних арештантів. Її промову в сенаті слухали і регіонали Сергій Ківалов та Юрій Мирошниченко. По сенатові усі гуртом в товаристві ще й радниці президента України Ганни Герман поснідали з американським очільником Бараком Обамою. Ми просимо про будь-яку підтримку тепер, коли треба долати демократичну кризу. Це можуть бути навіть заяви чи певні пункти на кшталт тих, що вказані в резолюції голосування минулого тижня в Парламентській асамблеї Ради Європи. Там зазначали про необхідність звільнення політичних в'язнів і відновлення демократії в Україні. Президент має всі необхідні конституційні засоби для цього.